РФ продовжує тероризувати мирне населення України. Окупанти вдарили по залізничній інфраструктурі Полтавської області, обстріляли Нікопольщину та Херсонщину. Від ворожих атак потерпали і інші області нашої країни. На жаль, є постраждалі та руйнування. Про наслідки чергової атаки росіян – далі у випуску. Ви на Фабриці новин, з вами я, Ангеліна Швець. У ніч на 4 серпня ворог завдав удару двома зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині, двома керованими авіаційними ракетами Х-59 по Полтавщині та п'ятьма шахедами. Наші сили ППО знищили 5 ворожих дронів у Херсонській, Дніпропетровській, Кіровоградській та Запорізькій областях. Про це повідомив командувач повітряними силами Микола Олещук. Так, ще пізно ввечері 3 серпня голова Харківської ОВА Олег Синігубов повідомив про ракетні удари по області та про загрозу ворожих безпілотників. А вранці 4 серпня стали відомі наслідки. За добу по Харківській області ворог застосовував проти цивільних людей та цивільних об'єктів інфраструктури 16 КАП, 3 ракети різного типу, 1 FPV-дрон. У місті Чугуї внаслідок ракетного удару пошкоджена цивільна інфраструктура. На щастя, обійшлося без постраждалих. Також 4 серпня близько опів на першу годину ночі атаки зазнав Чугуївський район. У селищі Піщани внаслідок обстрілу пошкоджено 6 будинків. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Вночі 4 серпня бійці ПВК «Схід» знищили над областю ворожий шахет. За даними голови ОВА Сергія Лисака, напередодні ввечері російські війська випустили декілька артснарядів по Нікопольщині. Агресор обстріляв територію Червоногригорівської громади. Люди не постраждали. За уточненою інформацією, через вечірню атаку на Нікопольщині пошкоджена інфраструктура і 9 приватних будинків. Також, на жаль, постраждали жінки 65 та 75 років. Їм надали медичну допомогу, потерпілі у задовільному стані. Лікуватися будуть амбулаторно. Є руйнування і на 2 підприємствах. Крім того, впродовж доби окупанти 498 разів ударили по Запорізькій області. Під ворожим вогнем перебували 16 населених пунктів. Як повідомив голова ОВА Іван Федоров, надійшло 11 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі, на щастя, не постраждали. Гучно було і на Сумщині. Вночі та вранці 4 серпня росіяни здійснили 4 обстріли прикордонних територій та населених пунктів області. Зафіксовано 22 вибухи. Про це повідомив керівник ОВА Ігор Кальченко. Також у Сумській області пошкоджено 2 об'єкти інфраструктури через обстріли РФ. Як розповіли в ОК «Північ», мова про Шосткинський та Конотопський райони. Так, у селі Манухівка Конотопського району сталися одразу 2 вибухи. Ймовірно, атакував FPV-дрон. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та будівлю пошти. А в Шосткинському районі в селі Дружба було чутно 5 вибухів. Ймовірно, окупанти атакували з ствольної артилерії. В результаті обстрілу пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури. Під ударом окупантів сьогодні, 4 серпня, також опинилась залізнична інфраструктура у Полтавській області. Як повідомили в «Укрзалізниці», пошкоджено колії, контактну мережу тощо. Відновлювальні роботи вже проведено, частину поїздів пропущено із резервними тепловозами. А наразі вже практично повністю поновлено і енергопостачання. На щастя, обійшлося без жертв та поранених. Зазначається, що низці поїздів Харківського напрямку були оперативно змінено маршрути, щоб продовжити рух, але через це вони слідують із суттєвими затримками. Південь країни також потерпав від обстрілів цю добу. Голова Миколаївської ОВА Віталій Кім розповів, що вранці 4 серпня о 5:12 мінометного обстрілу зазнало місто Очаків. На жаль, є постраждалі. Тілесні ушкодження отримала 61-річна жінка, їй надано медичну допомогу на місці. Також пошкоджено 4 приватні будинки. Також минулої доби під ворожим вогнем опинилася Херсонщина. Як повідомив голова ОВА Олександр Прокудін, російські військові поцілили в об'єкт критичної інфраструктури та магазин. Жилові квартали населених пунктів області, зокрема 4 багатоповерхівки та 11 приватних будинків. Також пошкоджено газопровід, господарська споруда, автобус, приватні автомобілі та автівка швидкої. Через російську агресію 15 людей дістали поранення, з них одна дитина. Також через російський обстріл Херсона постраждав місцевий житель. Про це повідомили в ОВА. До лікарні шпиталізували 54-річного чоловіка, який зранку потрапив під ворожий удар. Внаслідок прильоту в квартирі виникла пожежа. Потерпілий дістав мінно-вибухову травму, поранення ноги, термічні опіки спини і плеча. Йому надають необхідну медичну допомогу.
У російському Білгороді вночі 4 серпня лунала повітряна тривога. У місцевих пабліках повідомлялося про ракетну небезпеку і на території області. Міноборони РФ вже вранці заявило про нібито збиття 2 безпілотників над регіоном. Про наслідки – ані слова. Проте місцеві телеграм-канали транслюють, що не все так однозначно. Так, у Шебекіно пошкоджено багатоповерховий будинок. За даними пабліка «Go31 новості Білгорода», також пошкоджено скло та внутрішнє оздоблення у 2 квартирах. Крім того, 2 БПЛА вдарили по 2 будинках, там спалахнули покрівлі. У будинках пошкоджені дахи, вибиті вікна, посічені фасади та огорожі. А у Білгородському районі в селі Салтиково FPV-дроном атаковано автобус сільгоспідприємства. Водій та пасажири не постраждали, а от транспортний засіб пошкоджено. Крім того, у селі Петрівка безпілотник атакував машину, вона повністю згоріла. Ввечері 3 серпня ракетну небезпеку оголошували і в Курській області РФ. Олексій Смірнов заявив, що вночі 3 серпня силами ППО РФ у небі над регіоном нібито було збито 8 українських БПЛА. А протягом дня з боку України нібито неодноразово обстрілювалися селища Тьоткіно, Пілатодільський та Новий Путь. Села Веселе та Коров'яківка, село Єлизаветівка Глушківського району, хутір Кучерів Біловського району та село Троїцьке Коронівського району. За даними Смірнова, ніхто не постраждав. Крім того, заявили, що нібито у місті Львів українські коптери атакували територію недіючого нафтосховища. На прилеглій до бази території внаслідок атаки виникли пожежі, яка була ліквідована рятувальниками. А у селищі Краснооктябрський Глушківського району після скидання вибухового пристрою, як заявляє Смірнов, з українського коптера пошкоджено одне домоволодіння. Крім того, неподалік селища Веля Рильського району після скидання з коптера пошкоджено покрівлю та обладнання в одному з цехів на місцевому підприємстві. А у селі Плехово Суджанського району внаслідок атаки дрону порушено енергопостачання. У тимчасово окупованому Донецьку сьогодні, 4 серпня, також було гучно, а також у Макіївці в області. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. У Петровському районі Донецька після вибухів у небо піднявся чорний дим. Також місцеві пабліки повідомляють, що дрон влучив у заправну станцію в Кіровському районі та публікують фото наслідків. Давайте подивимось і відео з місця прильоту. У тимчасово окупований Маріуполь також завітала бавовна. Український журналіст Андрій Цаплієнко сьогодні, 4 серпня, повідомив про пожежу неподалік військової частини окупантів. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, посилаючись на маріупольський спротив, повідомив, що пожежі в місті нової військової бази в районі хладокомбінату не раптова. Наразі поки без деталей. Але Андрющенко запевняє, вони будуть прекрасні. Пожежу спостерігає все місто, детонації поки немає. Вибухів не було, але росіяни швидесенько виїжджають звідти. Також сьогодні, 4 серпня, у тимчасово окупованому Луганську пролунало близько 12 вибухів. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Попередньо стався приліт по вищому військовому авіаційному училищі штурманів та ще один приліт по Луганському машинобудівному заводу. У російській Бурятії стався масштабний паводок. Через велику кількість води прорвало Хонхолойську дамбу в Мохоршебірському районі та частково затопило регіони. Місцеві чиновники вже оголосили надзвичайну ситуацію. Про це повідомив глава Бурятії Олексій Ціданов. Так, за словами глави Бурятії, затоплені 2 ділянки федеральної траси Улан-Удэ-Чита.
Там перекрили рух. Вода також розмила три мости через річки Тугнуй, Сухару і Хонхолойку. Моста нету, все, ми відрізані від світу. Ваня, іди сюди. Объело, все, сейчас обвалится мост весь совсем. Ужас. Ну все, у нас уже половина моста нет, уже все. Так званий уряд Бурятії заявив, що було затоплено будинки, проте жертв та постраждалих нібито немає. Російські ЗМІ стверджують, що рятувальники евакуювали близько 200 людей у російських регіонах Бурятії та Забайкалля. Замість того, щоб боротися з бідністю у Росії та думати про безпеку власних громадян, мільярди йдуть на війну. Уявіть, скільки можна було побудувати мостів, будинків та укріплень від стихії, адже паводки стаються тут кожного року. А поки росіяни ловлять мости. Приморський край РФ також страждає через паводок. Там порушено транспортне сполучення з 23 населеними пунктами та підтоплено понад 200 подвір'їв. Так, 3 августа 2024 року. Село Барабаш-Левада, Приморський край. Ручей через Воробйову. Воробйовий ручей, так називаємо. Значить, смило повністю. Значить, от у людей огороди, вода пішла дополнительно. Ось отсюда і йде, да. Проїзду нету. Далі проїхати не можна, там далі основною можна в деревню теж розмити. Крім того, в Ольгинському районі, де напередодні пройшли сильні зливи, зруйновані мости в районі населених пунктів Михайлівка та Фурманове. Останнє село на даний момент залишається ізольованим. Губернатор Приморського краю Олег Кожем'яко заявив, що відновлювальні роботи почнуться після спаду води, а наразі працює човнова переправа, є продукти та світло. Крім того, у Примор'ї на озері Цинкове загинуло троє людей, опинившись у шлюзовій системі скидання води. Також травмована 12-річна дівчина, її доставили до медзакладу. Про це повідомляють російські ЗМІ. Подія сталася 3 серпня у селищі Хрустальний. Там відпочивали дві сімейні пари з дітьми. Жінки та дівчинка потрапили до шлюзової системи скидання води, коли каталися на надувних саббортах. За фактом загибелі трьох людей у Приморському краї почалася слідча перевірка. Тим часом у Саратовській області відбулося урочисте свято – день відкриття асфальту на одній із вулиць міста Маркс. Ах, ці дивовижні досягнення – це дійсно знакова подія, що заслуговує на справжнє свято. Чай з піснями та веселими іграми – ось що об'єднує людей і створює незабутні спогади. Діти на велосипедах, щасливі посмішки – справжнє відчуття прогресу. А голова району Дмитро Романов гордо заявив, що дорослі та діти на довгі роки запам'ятають цей літній вечір. Можливо, незабаром вони зможуть навіть прогулятися по новому асфальту до сусіднього села. А може, це навіть початок нової ери інфраструктурного розвитку. Щодо ситуації на Донецькому напрямку, аналітики Deep State повідомляють, що ворог просунувся у Часовому Яру. Тривають бої біля Новоселівки першої та у Залізному. Також, за їх даними, противник проводить спроби закріпитися на західному березі каналу в Часовому Яру. Ситуація в самому місті дуже динамічна, адже окупанти групами по 4-6-8 чоловік переправляються через канал і намагаються закріпитися в приватних будинках. На щастя, їм вдається знищити, але поки ліквідують одну групу, встигає перебігти нова.
А так по замкнутому кролу. Військовий оглядач Більд Юліан Рьопке також стверджує, що окупанти форсували канал у Часовому Ярі та ведуть бої у західній частині міста. Крім того, лейтенант Збройних сил України з позивним «Алекс», посилаючись на бійців 53-ї окремої механізованої бригади ЗСУ, розповів, що на напрямку Нью-Йорк-Торецьк ситуація залишається вкрай напруженою. Нещодавно в одному з боїв група із 7 бійців противника змогла знищити 2 українські позиції, спричинивши втрати серед захисників та захопивши полонених. А у противника навіть не було поранених, що свідчить про їхню високу підготовку, наголошують бійці 53-ї ОМБР. Проте, попри складну ситуацію, українські бійці утримують позиції і роблять це дуже успішно. Бійці додають, що якщо б старші командири приймали правильні рішення, ми могли б триматися ще довше. Доброволець 24-ї ОШАП Айдар Станіслав Бунятов з позивним «Осман» додав, що також є інформація, що ворог перетнув кордон міста Торецьк. За даними Інституту вивчення війни, російські війська мають просування на Луганщині. Геолокаційні кадри від 1 серпня вказують на те, що противник нещодавно просунувся у південній частині Макіївки на північний захід від Кремінної. Крім того, окупанти просунулися в напрямку Сіверська і далі на захід від каналу Сіверський Донець. На північному сході мікрорайону Жовтневий у східній частині Часового Яру. Також стало відомо, що російські війська використовують громадян Єгипту як найманців у Вовчансько-Харківської області. Про це повідомляє ОТУ Харків. Там ворог активізував повітряну розвідку за допомогою дронів і проводить переміщення особового складу, відмічено передачу окремих позицій противника від штурмових загонів 4-ї добровольчої штурмової бригади підрозділами 153-го танкового полку 47-ї танкової дивізії у північній частині міста. А у районі Глибокого росіяни переміщують та розосереджують особовий склад по бойових позиціях, безуспішно намагаючись атакувати позиції сил оборони. В районі населеного пункту Лозова Рудка РФ окупанти провели евакуацію власних безповоротних втрат. І щодо втрат. Бійці Національної гвардії знищили піхоту та техніку окупантів на Запорізькому напрямку. Як повідомляє командувач Нацгвардії Олександр Півненко, один дрон влучно скинув снаряди на піхоту, а FPV-камікадзе знищив російську БМП-2, перетворивши її на металобрухт. А загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного російського вторгнення до сьогоднішнього дня склали орієнтовно таку кількість. Особового складу близько 582 910 осіб ліквідовано. Танків 8411 одиниць, артилерійських систем 16276, РСЗВ 1138, крилаті ракети 2412 одиниць, спеціальна техніка 2734 одиниці. Також протягом минулої доби на фронті зафіксовано 140 бойових зіткнень. Завчора, 4 серпня, противник завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетних удари із застосуванням 6 ракет та 49 авіаударів, скинувши 62 каби. Найгарячіша ситуація залишається на Покровському напрямку. Там наші захисники відбили 45 штурмових дій в районах населених пунктів Пантелеймонівка, Новоолександрівка, Воздвиженка, Жилани, Новоселівка Перша, Калинове, Межеве, Карлівка, Скучне, Іванівка та Яснобродівка. Ворог був активний на Турецькому та Куп'янському напрямках. В свою чергу, вчора авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали 5 ударів по районах зосередження особового складу та ОВТ противника. А також уразили пункт управління, 5 засобів ППО, станцію РЛС, склад МТЗ та ще один важливий об'єкт окупантів. Активіст Сергій Стерненко показав, як бійці підрозділу аеророзвідки знищують російську логістику на Покровському напрямку. Так як воїни підрозділу «Тотем-72» УМБР виявили та уразили позицію російських дронщиків. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що перші винищувачі F-16 прибули до України. Про це він написав у Телеграм 4 серпня. Зеленський зазначив, що з початку повномасштабного вторгнення Україна провела сотні зустрічей та перемовин, аби зміцнити можливості української авіації. Цитую.
F-16 в Україні. Ми забезпечили це. Я пишаюся усіма нашими хлопцями, які якісно опановують ці літаки і вже почали їх використовувати для нашої держави. Я дякую нашій команді за цей результат. Я дякую всім партнерам, які справді дієво допомагають із F-16 і першим державам, які акцептували наш запит про надання літаків. Данія, Нідерланди, Сполучені Штати і всі наші партнери. Ми цінуємо вашу підтримку, написав він. Проте український лідер додав, що на сьогодні тієї кількості винищувачів F-16, які наша держава отримала, поки недостатньо для панування над ворогом у повітрі. Тож Україна очікує на додаткові винищувачі від країн-партнерів, а наші пілоти й інженери продовжують проходити відповідні навчання та тренування. Детально вам сказати, які саме завдання будуть виконувати або вже виконували наші перші літаки F-16. Немає права це коментувати, вибачте, будь ласка. Але в будь-якому випадку партнери знають, яка кількість, поки що та кількість, яка є в Україні, поки що та кількість пілотів, які вже навчені, цього ще недостатньо. Тим часом у небі над Одесою вже помітили новий винищувач F-16. Відео опублікували місцеві ЗМІ. Є і фото винищувачів, які отримала Україна від партнерів. Як повідомляє видання The Economist, сьогодні наша держава отримала 10 із 79 літаків F-16. До кінця 2024 року Україна має отримати ще 20 винищувачів даного типу. Решта літаків обіцяні так званою коаліцією F-16 на чолі з Данією та Нідерландами. Перебуватимуть партіями протягом 2025 року. За словами Бена Ходжеса, колишнього командувача американськими силами в Європі, розчарування з приводу того, скільки часу пішло на доставку літаків в Україну, дуже велике. Однією з причин затримки з наданням достатньої кількості F-16 для того, щоб мати вплив, він називає жалюгідну нестачу навчальних місць для українських пілотів – політичне рішення адміністрації. Також вплинули й незнання пілотами англійської мови та складність літаків порівняно з МіГ-29 та Су-27 радянських часів, до яких вони звикли. Іншим фактором є час, необхідний для створення інфраструктури для їх прийому. Крім того, журналісти вважають, що оскільки кількість винищувачів нарощується повільно, може пройти деякий час, перш ніж F-16 зможуть мати значний вплив. А полковник ВПС США Джефрі Фішер зазначив, що хороше співвідношення екіпажу до літаків становить 2:1. Із певних причин адміністрація Байдена та інші особи, які ухвалюють рішення, не змогли зрозуміти, як створити швидку програму навчання для українських пілотів F-16. Саме тому можливим варіантом для України є іноземний винищувальний легіон. Про це він розповів в інтерв'ю видання «Голос Америки». Цитую. «Це іноземні неамериканські військові пілоти F-16, хлопці, які вийшли на пенсію і все ще мають тисячі годин нальоту на F-16, потенційно можливо, як Flying Tigers в Китаї». Таке відбувалося під час Другої світової війни, під час Першої світової війни, коли американські громадяни, які мали льотні навички, літали від імені іноземної держави. Якщо це станеться, ми можемо досить швидко перейти з 20 українських пілотів до 120, сказав він. Водночас американський полковник у відставці наголосив, що на війні українські повітряні сили показали себе винятково, особливо порівняно з росіянами. Тим часом головний редактор Defense Express Олег Катков в ефірі радіо NV заявив, що навіть теоретично Україна не матиме достатньої кількості F-16 у найближчі роки. Як він пояснив, теоретично у США є достатня кількість літаків, щоб ЗСУ мали в своєму арсеналі 128 винищувачів, про необхідність яких говорив президент Володимир Зеленський. Однак на практиці цього не буде. Цитую. Але тут проблема ж не лише в тому, де взяти літаки. Уявимо, що США різко змінюють свою позицію і додають необхідну кількість машин. Фізично мають, звісно. Фізично ось вам 128 машин, без питань. Але тут виключно теорія, на практиці цього не буде. Тому що зараз у США критичний брак самої авіації. Конгрес проти списання машин і те, що вони списують, це вже той мотлох, який навіть не завжди годиться для того, щоб бути мішенню, зауважив Катков. Крім того, полковник армії США у відставці Роберт Гамільтон заявив, що Збройні сили України втратять деякі винищувачі F-16, адже цьому неможливо запобігти в умовах війни.
Про це він сказав в інтерв'ю Liga.net. Водночас він зазначив, що F-16 – багатоцільовий літак. Ним можна робити багато чого. Підтримка з повітря військ на землі, допомога ППО. Можливо, можна також патрулювати небо і збивати ворожі літаки. Друзі, дякую за перегляд. Залишайте коментарі, ставте лайки і не забудьте підписатися. Дякую за увагу і до зустрічі.